Добрий день вам всім, малятка, любі хлопчики і дівчатка. Хочу вам розповісти, не розповісти, а повідповідати на деякі питання. Зараз перебіжу дорожку, бо повідповідати на деякі питання. Отже, на деякі питання, які вас найбільше цікавлять. Зараз зберусь думками питання. Ви зрозуміли, де я, да? В самому красивому місті живу. В самому красивому. Вже півтори року. Місто просто казка. Казка. Дуже душевне, дуже класне. Але я хожу спокійно по вулицям. Я сьогодні їхав забирати свою автівку з ремонту на трамвай. Вона ночувала там. І я був один мужик, один молодий мужик, молодий, призивного віку, в трамваї. Один трясся його матері. Один в суботу. Сьогодні в мене субота. Суботній день, серед білого дня, один мужик. Того, що я не боюсь. Того, що я знаю, що якщо щось зі мною мене зроблять, там схоплять чи ще, ну, можуть дати по ребрам. Ну, можуть вибити зуб. Ну, можуть щось там відбити. Звісно. Від цього ніхто не застрахований. Але тягати мене, можуть тягати по ВЛК, вже тягали колись. Можуть багато чого, але мало чого, розумієте? От, так про що я? Відповідаю на самі запитання. Самі цікаві запитання, самі, дивіться, по поводу листа. Відправляти, щоб відмовитись від дії, і щоб відмовитись, дуже важливо, від Хелсі, потрібно відправляти. Я відправляв спочатку звичайним листом і ноль. Нічого. Ні ответа, ні привіта. Потім я. Бо вони викидають, вони розуміють, що це відбувається. Це боротьба. Розумієте? Зараз я вас от трошки так. Тому що це боротьба. Потім я відправив заказним письмом чи рекомендованим, як воно там називається? Заказне, рекомендоване. І було нормально. І вони мені відповіли, що підтвердять там чи по смс-ки, чи по чому. Ще мій товариш, знайомий, який вчився на юриста, який преподає по правоведенню, по цьому лекції, по живим людям, по суверенам, по фізособам і все таке. Він дуже багато шарить. І він мені каже, я говорю, ну дай подивитися свій шаблон. А він каже, ні, там уже система не така. Там система така, що вже інша система. Що треба повідомити в пресу, щоб в пресі була об'ява. А я такого не робив. Він, розумієте, він дуже щепетильно до цього всього ставиться. Я цього не робив. Я в пресу не повідомляв про вихід з Хелсі, не по вихід з дії, не оприділяв. Тобто не цей, а не повідомляв. Повідомляв я, коли робив волевиявлення. До речі, у мене є волевиявлення, я вам показував. Я вам, мабуть, теж міг би... А де воно? А, ось. Волевиявлення живої людини суверена. Виглядить воно ось так. На трьох аркушах. Ну, один з них просто дубляж. Два аркуші. Тут написано... Бачите? Блін, це не тут. Це якраз те, що не треба. Бачите, написано живим. Євгеній Васильович, 83-го народження, є живим. Проживає до мене. Коротше, це потрібен текст, і також в мене є абсолютно не всі нотаріуси хочуть підтверджувати. Тобто вони бояться. Вони бояться системи, вони бояться СБУ, вони бояться ТЦК, вони бояться влади, вони бояться відповідальності. В Києві, хто в Києві? В Києві на. В одному з районів. Там є нотаріус, який не боїться. Нотаріуска. З приводу цього відмови. Це дуже важливо. Це наскільки важливо, що до мене трошки людей прийшло, але до мене ще прийшло двоє військових. Одного з них я знаю особисто, іншого я не знаю. Він з підписників, як більшість. І вони хочуть за допомогою Хелсі, виходу із дії, із Хелсі, якось пропетлять від армії, від служби, від окопів, від бліндажів. Як це вони будуть робити? Я не знаю. Абсолютно. Я навіть не розумію. Друге, що мене здивувало, це коли до мене прийшли дівчата. Дві вже оплатили, дві вже купили, придбали ці шаблони. Третя також написала, скоро, мабуть, скине теж 500 гривень.
я, вона каже, от я не це, але я теж хочу вийти з цього всього лайна. Це дуже правильно, тому що думати треба наперед. Я це все робив, коли мобілізації як такої абсолютно не було. Але я розумів, що буде якийсь кипіш. Я просто чувствував сракою, я не знаю, п'ятою точкою, я не знаю, просто відчував, що буде якийсь кипіш. Ну просто так не може цього бути. Я зробив цю відмову. Дуже можливо, дівчатам також треба, дуже можливо, що буде жіноча мобілізація. Про це час від часу виринає інформація. Я думаю, що якщо є, не буває диму без вогню. Якщо буде жіноча мобілізація, то буде з жінками все те саме, що з чоловіками. Будуть бігти через тису, бігти через ліси, робити собі інвалідності і одружуватись на своїх дітях чи племінниках. А набагато проще просто зробити цього. Ще один важливий момент, я скажу, щоб я не перешкоджаю законній діяльності ЗСУ, ну законній діяльності ЗСУ, не перешкоджаю абсолютно мобілізації законній. Я і не проти, і не за. Я просто допомагаю людям, допомагаю вам зробити, відмовитись від дії, відмовитись від хелсі. Це ваше законне право, це ваше волевиявлення, це ваше бажання. Я вам це допомагаю зробити правильно. Ще мені один клієнт написав, клієнт, неправильно це слово, підписник. Він каже, я колись це теж давно писав, але взагалі не ответа, не привіта. Ну я розумію, чому не ответа, не привіта. Можливо, навіть не із-за листа, тому що просто от неправильно, просто «Ей, ви, а ну там удаліть мене!» Оце знаєте, воно так от. Приходить лист, він дивиться, ну «Ей, ви, удаліть мене там!» Ну, наприклад. «Удаліть мене з дії, удаліть мене з хелсі, я не хоп». І ще що важливо. Абсолютно кожна людина, мені хтось пише, а я в дію не вступав, а я дію не скачував, а я в хелсі з терапевтом нічого не підтверджував. Стаття 436 Цивільного кодексу, 464, я не пам'ятаю, не столь важно. Вона там про те, що абсолютно кожна людина за мовчазливою, тобто вас держава, хелсі, дія, абсолютно всіх внесла до реєстру, а ви про це навіть не знали, а ви про це і не мусите знати, тому що за мовчазною згодою, згідно Цивільного кодексу України, стаття, ну це я назвав, я не пам'ятаю яка, 400 якась там, до сраки яка стаття, за мовчазною згодою ви не дали, ви просто мовчали, ви ходили собі, жили своїм життям, вас внесли до реєстрів, і ви там є, так само як там був я в дію ніколи взагалі не вступав, горив вона синім пламенем, а в хелсі вступив, тупонув. І мені приходить, що дійсно вас видалено з дії. Думаю, ну курви, я ж туди не вступав, вашу всрату дію, я її не скачував, я не знаю, як нею користуватися, ну курви, так же ж мене люблять, так же ж мене хочуть наїбать, курви. Не тільки наїбать, навіть на окопи вкинуть, щоб я там десь, та саме, ну ви поняли. Коротше, пишіть мені, інстаграм скидаю, це може не всі питання, але... Інстаграм внизу, в прикріплених коментарях закріплю, і внизу в описі. І моя електронна пошта, я відповідаю майже зразу. 500 гривників – це задоволення? Це недорого, повірте мені, це недорого. Це того вартує. І мені люди, коли пишуть, дякую, ти робиш велику справу, я дуже чесно від цього щасливий. Це все робиться не для грошей, це робиться для того, щоб хоч щось з української нації залишилось. Тому що йде геноцид і винищення нас. Як нації, як народу, як людей. Бажаю вам щастя, що я часто зараз людям пишу, і бажаю вам вижити. І розуму, звісно. Пишіть, не стісняйтеся. Прорвемося.